громадська організація Let's Do It представлена в 180 країнах світу. Третя субота вересня зазвичай відбувається всесвітня акція прибирання в містечках, селах, великих містах. Всі мешканці з малку до велика можуть вийти прибрати або свою прибудинкову територію, навчальний заклад або з парки і сквери. В цьому році, 18 вересня, відбулася акція, також пройшла по всій Україні, але дуже багато міст в зв'язку з погодніми умовами не змогли долучитися до цієї акції. Запрошую мешканців міста 24 вересня долучитися до Всесвітнього дня прибирання, яке відбудеться на стадіоні «Локомотив» з 12 до 14 години. Сміттєві пакети представлені спонсорами нашої організації, з собою мати засоби індивідуального захисту, рукавички та гарний настрій. А також прохання до підприємців міста допомогти з питною водою та цукерками для заохочення прибиральників.